моєму дитинстві одна поважна людина колись сказала, що кожен мужчина повинен жати 100 кілограмів, а кожен поважаючий себе мужчина – 200. Так ось, моєю юнацькою мрією завжди було пожати 250 кілограмів лежачи. Найкращий мій результат – 220 кілограмів на 3 рази по пауерліфтерським правилам і без екіпірування. Так ось, до 24 серпня 2019 року під наглядом Олексія Соловйова я буду тренуватися і за його планом хочу пожати ці самі 250 кілограмів. Відслідковуйте мене за хештегом Василь250 жим-жим. Чому жим-жим? А для того, щоб ніхто не догадався.